Наркопригода сталася і в Німеччині. Там поліція встановила героїновий рекорд. Місто Вісбаден вилучили найбільшу в Німеччині партію наркотику. 330 кілограмів зілля зловмисники сховали поміж маринованих огірків та чеснику у вантажівці, що прибула із Ірану. Затримано двох підозрюваних – цирійці за походженням. Знахідку поліція виявила ще в кінці вересня, проте тільки зараз це оприлюднила. Загалом ми вилучили 330 кілограмів високоякісного героїну. Його ховали у банках. Вартість знахідки приблизно 50 мільйонів євро.